Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. Сьогодні, 7 лютого, у канадському Кенмурі розпочнеться 7-й етап Кубка світу з біатлону. Триватиме цей етап до 14 лютого. Участь у ньому візьме спортсмен із Тернопільщини Андрій Підручний. Сьогодні о 19-й годині розпочнеться індивідуальна гонка на 20 кілометрів. У суботу, 9 лютого, о 21:30 відбудеться естафета 4 кола по 7,5 кілометрів. І у неділю, 10 лютого, о 20-й годині пройде гонка «Мас-старт» дистанцією 15 кілометрів. Трансляцію змагань можна буде переглянути на UA-біатлон. Зазначу, зараз на Кубку світу у рейтингу серед чоловіків наш Андрій Підручний на 24-му місці. Українські спортсмени Артем Прима на 29-му, Сергій Семенов на 43-му, Артем Тищенко на 77-му місці, на першому місці норвежець Йоханне Стінгнесбьо, на другому француз Мартен Фуркат і на третьому місці росіянин Олександр Логінов. Сьогодні через проведення ремонтних робіт у деяких населених пунктах Тернопільщини не буде електропостачання. З 9 до 16 години у Бариші Бучацького району та в Підволочиську. З 9 до 17 у селі Добриводи Збаразького району, у Залісі, Збручанському, Озерянах і Вовківцях Борщівського району. У селі Малі Вікнини Збаразького району, у Лановецькому районі в селі Нападівка, у Монастириськах і в Коробці Монастириського району, у Підгаєцькому районі у селах Старе місто, Боків. У Теребовлянському районі у селах Хмелівка, Струсів, Остальці та в Теребовлі. У Шумському районі в селах Сураж, Бірки і Мирове та у Чорткові. З 10 до 16 години у Козові, у Сапанові і в Старому Почаєві Кременецького району. З 10 до 17 години у селах Цебрів, Жабеня і Підбересті Зборівського району. До 24 години в селі Великі Гаї Тернопільського району. Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. Сьогодні на Тернопільщині очікують хмарну погоду з проясненням без істотних опадів, повідомила метеоролог обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків. На дорогах буде ожеледиця, вранці слабкий туман, вітер південно-східний від 5 до 10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі коливатиметься від 0 до мінус 5 градусів, вдень від 0 до 5 градусів із позначкою «плюс». У Тернополі вночі очікують від 2 до 4 градусів морозу, вдень від 1 до 3 градусів тепла, розповіла Оксана Озимків. І на цьому у мене все. Ми зустрінемось з вами за півгодини.